Друзі, на календарі 23 грудня. Це саме, що не є центр Бахмута. Чи Бахмута? Кому як подобається. Друзі, наразі оперативна обстановка в місті Бахмут така. З районів Опитна, Кліщівки, за Бахмутом ворог намагався штурмувати наші позиції. Але наразі ці спроби були марні. Ворог зазнав втрат, був відбитий. Як чуєте, артилерійські обстріли, стрілкотня не припиняється зовсім. І так майже постійно. В деяких місцях, на жаль, не можу оприлюднити інформацію, наші підрозділи вийшли в контратаку, штурманули позиції за Поребриком, вибили їх звідти. Але дуже хочеться відмітити деякі підрозділи, але на жаль, таку інформацію не маю повноважень розголошувати. Тому скажу коротко, як зведення Генштабу, ви вважаєте, говорите, що атаки відбились, Бахмут, Бахмутське, Солідар там, і цього наразі вам досить. Ту інформацію, яку ми подаємо. Бої тривають, ситуація непроста, але місто стоїть, місто тримається. Друзі, і ще в кінці